і як боротися з тим стресом, який доповнюється кожного дня. Отже, давайте будемо розпитувати про все це фахівця Геннадій Мустафаєв, психотерапевт, просто зараз на зв'язку зі студією «Київ Ньюзруму». Доброго дня вам, Геннадію. Доброго дня, студія. Доброго дня, глядачі. Просила я, щоб поставили запитання наші глядачі. Зараз будемо теж їх зачитувати, хоча поки що небагато, але запитаємо загалом. Як би ви зараз охарактеризували взагалі, поки що перш ніж перейти до питань, стан наших людей? На які категорії люди поділилися? Кому найважче і чому? І от знаєте, в перші дні війни багато хто, навіть не психологи, не психотерапевти, але аналізували ось цю психологію війни, які стадії наступають там залежно від того, яка це доба, яка вже декада війни. На другий місяць війни, що коїться з народом? Що ми переживаємо в своїй більшості? Ну, якщо ми кажемо про людей, які на передовій, то з одного боку воювати їм важче, але з психологічної точки зору в них є можливість викидати оту енергію, яка в них накопичується. Більше всього страждають люди, які сидять перед телевізором або перед інтернетом і весь час моніторять ситуацію. Виходу енергії нема, енергія накопичується, і це більш складний з психоемоційної точки зору стан. Тому що людина, знаєте, є таке поняття, що можна отруїтися інформацією. Тобто в цьому сенсі важлива така рекомендація, щоб кількість інформації свідомо наші глядачі і наші співвітчизники дозували. Це дуже важливо для психічного стану. От ви знаєте, якраз як тільки я ще сформулювала це питання, коли анонсувала розмову з вами, один із наших глядачів написав нам, от навіть зараз вам процитую, 10 днів не дивився новин, і стрес відпустив. Наш глядач Андрій нам таке написав. Як би ви порадили, що робити? Дійсно, якось виходити з інформаційного простору на скільки часу? Коли має з'явитися відчуття, що там, наприклад, ти відпочив, тобі стало краще, ти можеш там, наприклад, продовжувати знову подивитися. Багато хто, знаєте, не може відвикнути від цієї звички, або навіть якщо один день провів без новин, просто погуляв в парку, провів звичний день свого життя довоєнного і вже мучить совість, тому що хтось сьогодні помирав, хтось сьогодні захищав батьківщину, а я відволікався. Ну, оце те, що ви описуєте, це теж має психологічну назву і називається це синдром вижилого. Я в безпеці, я маю їжу, я маю ліжко і так далі. А в той самий час люди гинуть, люди в Маріуполі живуть в нелюдських, виживають в нелюдських умовах, і ми починаємо картати себе, чому я не там. І з тим теж треба справлятися, тому що ми маємо чітко розуміти свої можливості і свої обмеження. Якщо я можу йти на передову, і мене туди призиває країна, призиває моя держава, народ, то я йду захищаю свою страну. Якщо я по якихось параметрах можу бути більш ефективним і корисним в тилу, то я роблю тут свою роботу. І не можна її обесцінювати, думаючи про те, що от там на передовій це реальна робота, а в тилу все це єрунда. Ні, в тилу теж має бути дуже розуміння своєї корисності в будь-який спосіб. Чи то волонтерство, чи то підтримка своїх близьких родичів. І розуміти єдину важливу річ, що хлопцям, які зараз боронять нашу країну, їм треба повернутися до живих, здорових, психічно врівноважених, рідних, дружин, батьків, дітей. І піклування про себе в тилу – це теж
підтримка. Ви знаєте, багато моїх клієнтів, які відправили своїх дружин і дітей за кордон, вони видихнули на початку війни і пішли там або на передову, або в тероборону. Хто залишилися, пане Геннадію, зараз навіть якщо фронт від них далеко, але все одно вони залишаються у стані страху. Якщо, наприклад, перші тижні було страшно, що зараз прилетить ракета, можливо, зараз вже не так часто вони там в певні якісь міста, невеличкі села, десь наближче до центру чи заходу прилітають, але люди буквально худнуть на очах, вони не можуть спокійно спати, вони тривожаться за майбутнє. Якщо навіть зараз не буде обстрілу мого міста, то що буде з цінами, що буде з економікою, що буде з державою? Тобто страх за майбутнє. І оцей стрес, знаєте, ще не закінчився отой страх бути вбитим, як вже починається страх, а як я житиму завтра? Як от саме від цієї постійної паніки, тривоги позбуватися? Да, ну, Олеся, ви дуже правильно кажете, що є страх, і страх – це дуже корисна річ. Саме переживання страху. Страх, в основі будь-якого страху лежить інстинкт самозбереження. Тому, коли бомблять, мені має бути страшно задля того, щоб я спустився в бомбосховище. Це перша теза. Друга теза, дійсно, ми знаходимося з вами вже фактично 3 місяці в такому довготривалому стресі. І є ще один синдром психологічний, який називається втома від війни. Ми втомилися, нам хочеться якомога більше якихось хороших новин, нам хочеться позитивних новин. І коли людина тривалий час моніторить новини в інтернеті, це такий спосіб, ілюзія, створюється ілюзія контролю, контролювання ситуації. Начебто в мене все під контролем. Але, знову таки, гігієна отримання інформації. Дуже важливо розуміти, що стрес, він підступний, треба піклуватися про себе. І у кожного це можуть бути свої якісь способи піклування про себе, про своїх близьких. Але чіткі рекомендації. Які? Інформаційна гігієна, свіже повітря, максимально адекватне харчування, контакт з тілом. Якщо є можливість психотерапії, добре. Якщо нема, то є друзі, з якими можна про це поговорити, отримати підтримку. І якщо є досвід медитації, медитуємо. Якщо є досвід і вміння займатися йогою, це теж супер добре. Пане Геннадію, мушу вас перервати на цьому буквально на секунду, тому що ми маємо сповістити про повітряну тривогу, маємо застерегти наших глядачів, аби вони потурбувалися про власну безпеку і перейшли до укриттів. Отже, справді, у столиці чергова повітряна тривога. Будь ласка, якщо маєте можливість, подбайте про те, щоб ви, ваші рідні, були в укритті надійному. Пане Геннадію, з вами продовжуємо розмову. І ось ви кажете про ці методи заспокоєння, лунає чергова тривога. Проїжджає поїзд, а ти вже знову не розумієш, то це якийсь нормальний міський шум, чи це знову якийсь новий приліт. Хтось сильно гримнув дверима, там, чи гучно там поклав сковорідку на плиту. Як людині позбутися від тих залишків, тих рудиментів активної фази війни, коли все одно вона вже нібито повернулася до нормального життя і йогою намагається займатися. Тут на тобі телефон почав пищати про повітряну тривогу, і ти вже знову весь тремтиш. Як отак ситуативно собі допомагати? Ну, по-перше, чітко розуміти, що от Олесь, те, що ви описуєте, це називається ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, коли якісь хлопушки, навіть не військові, а просто кинута петарда, повертає флешбек, відбувається. Або зараз травень, період гроз, коли грім може так само налякати. Розуміти, що це нормальна реакція психіки. ПТСР торкнеться не всіх.
Це, скоріш за все, ми можемо казати про 25% населення тих людей, які перебували в окупації, під обстрілами і так далі. І розуміти, що це нормальна реакція психіки. Психіка в такий спосіб піклується про нас, про наше тіло і дає певні сигнали. Розуміти, що це нормально. Перестати кортати себе. Мовляв, я слабак, я не справляюсь. Це нормально, це пройде. Як тільки людина попаде в безпечні умови, через якийсь час поступово ці симптоми і зрештою синдром буде відступати, і знов таки важливо спиратися на фахівців, проживати всі емоції, не утримувати емоції в собі, мати досвід з кимось ділитися своїми емоціями, своїми переживаннями. На випадок повітряної тривоги в кожного в сім'ї має бути чіткий порядок дій. Хто за що відповідає, хто закриває вікна, хто перекриває воду, хто бере аптечку, і всі разом спускаємося. Відпрацьований алгоритм. Абсолютно, так, абсолютно, саме так. Пане Геннадію, хочу вам озвучити ще варіанти від наших глядачів. Просять вас прокоментувати, їх кілька, тому попробуйте стисло, але на кожен відповісти. Що скажете про те, щоб знімати стрес алкоголем ситуативно, коли людина в дуже стресовому стані, напружена? Чи допоможе, наприклад, завести домашню тваринку і кому на таке краще опертися? І також кажуть, що як варіант це богослужіння і віра в Бога. Як би ви прокоментували такі варіанти? Ну, перший варіант достатньо деструктивний. Дійсно, алкоголь знімає напругу, він знімає отой контроль і надлишок контролю, яким ми намагаємося справлятися з тривожними ситуаціями. Але ж важливо розуміти, що це дійсно прям на якийсь короткий час. По-перше, по-друге, в ситуації алкогольного сп'яніння людина не завжди адекватно оцінює небезпеку, не завжди адекватно може оцінювати свої можливості, чи добіжить, чи не добіжить, знижується швидкість реакції, і тоді, і зрештою з'являється звикання і аддікція, залежність, людина стає залежною від алкоголю. Тому я б не радив використовувати алкоголь як варіант. Якщо ми кажемо про домашніх тварин, це супер класна ідея. Якщо у вас є можливість і вам це дозволяє, то можна на сьогоднішній день взяти тварину з притулку, бо багато котів, собак лишилися такими безхатченками. Тактильний контакт – це дуже корисна річ. І навіть в психотерапії є такий напрямок терапевтичного лікування, як іпотерапія. Це контакт з лошадьми, з конями, з дельфінами, з собаками. Собак водять по лікарнях, хворі контактують, гладять, і цим в такий спосіб знімають стрес. Це супер ідея. Стосовно релігії, якщо людина... Вона навіть тут виправляє глядач, каже, що він, навіть мова не про богослужіння, а проповідь, я так розумію. Розумію, напевне, коли духовний наставник теж якось звертається до людей, наприклад, цим допомагає. Ось саме так сформулював глядач, прокоментуйте. Я вважаю, що це абсолютно робоча схема. Якщо у людини є віра в Бога, є віра духовного наставника, батюшку, який може підтримати, до якого можна підійти, поділитися, це додатковий такий варіант, на що людина може спиратися в критичних для себе ситуаціях. Тому обома руками я це підтримую. Якщо людина дійсно релігійна, на це спирається, це дуже хороший ресурс для самопідтримки. Ну і зовнішньої підтримки.